Ворожий удар по Слов'янську. Загарбники обстріляли місто серед білого дня. За попередніми даними, снаряди влучили в район, де розташовані приватні садиби. Є займання, на місці працюють рятувальники. Також відомо, що через обстріл є постраждалі. Кілька людей перебувають під завалами. Чотири вибухи, багато домівок пошкоджено, люди в завалі, є 300. На щастя, поки що без жертв. Уточнюємо інформацію, тримаємось ми разом, бережіть себе.